Хто помічав, скільки ти прокладаєш кабель на об'єкті, от стільки днів, і ти будеш тут сверлити потім подрозетники і виставляти автоматику. Дня ми тут гралися, тоді прокладали ці лінії, кабеля, лотки. І третій день закінчуємо це з подрозетниками і з ящиками. Повисверлювали вже все. На другому поверсі зібрали такого ящика. Тут у нас буде дві групи. Один ввод, другий ввод. Це у нас на операційну окрема лінія. Це у нас пішло на основний зал, ось на цей. І це наш перший поверх. Зараз тут уложили лінії і ось тут зараз зберемо, підключимо ці всі вводи. Це у нас пішло на операційну, це у нас пішло на основний зал. Коротше, зберемо ще сьогодні тут ящика і далі буде.